тіло ми положим за нашу свободу. Це відео український солдат Назар Гушпет відзняв у перші дні повномасштабної війни, обороняючи Харків від російських окупантів. Воно одразу набуло популярності у соцмережах, каже сестра захисника Раїса Коляда. Люди поширювали це відео та коментували. Приємно здивовані були всі побачити його і його відео, і якої популярності воно набуло. Але саме більше, напевно, було приємно те, що який дух воно передавало, який мотив і яку патріотичність, і віру в наших захисників, віру в ЗСУ. Назар Гушпет родом зі села Великі Вікнини на Тернопільщині. У 2 роки він втратив маму, а в 7 – батька. Хлопця виховувала сестра Раїса. З нею він проживав у студентському гуртожитку. Відтак інколи відвідував разом зі сестрою заняття у педагогічному університеті. У 2020 році юнак підписав контракт зі Збройними силами України. Нині він захищає державу від російських окупантів на Донеччині. Дух його надзвичайно бойовий, надзвичайно позитивний, патріотично налаштований. І він з початку війни сказав, що він на 100% впевнений в тому, що він там, де він має бути. Для когось це ЗСУ – просто Збройні сили, а для когось це частина серця. І періоди бувають дуже важкі, періоди бувають різні. Особливо важко, коли по декілька днів не виходить на зв'язок, і ти не можеш знайти собі місця в очікуванні цього повідомлення. Раїса Коляда допомагає братові та його побратимам зі 79-ї десантно-штурмової бригади. Жінка організовує збір речей першої необхідності – форми, гігієнічних засобів і продуктів. Усе це волонтери відвозять військовим. 500 гривень штани. Добре, дуже дякую вам. Добре, все, дякую. Якраз штани пошили хлопцям. Раїса Коляда каже, у волонтерській справі відшукала своє призначення під час російсько-української війни. Ініціативу підтримали студентські подруги, колеги з роботи, односельчани та небайдужі люди. Людмила Подькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.